Міська влада Києва до останнього часу закликала киян не повертатися до столиці через те, що зберігається ризик ракетних обстрілів. Але кілька днів тому мер Києва Віталій Кличко сказав, що після 9 травня нарешті повертатися можна буде. І от Віталій Кличко зараз з нами наживо. Про ситуацію у Києві ми поговоримо з ним детальніше. Пане Віталію, я вітаю вас. Вітаю вас також. Я хотів би сказати, що повертатись можна і гарантувати безпеку ми не можемо, на жаль, на сьогоднішній день. І ймовірність обстрілів ракетних ударів ще, на жаль, залишається. І ми можемо, не можемо забороняти комусь не повертатись. Ми можемо виключно рекомендувати. Якщо у вас є можливість бути в більш захищених містах, там де не є ризику для вашого життя і здоров'я, будь ласка, залишайтесь. І якщо є можливість, ми не будемо заперечувати повертатись на сьогоднішній день до своїх домівок. Але тим не менше, раніше ви говорили прям зовсім, якщо є змога, будь ласка, залишайтеся, точно не повертайтеся. Але от потім зробили таку ремарочку, що все ж таки після 9-го можна. Щось змінилося глобально у безпековій ситуації в Києві? Чи просто ви вже розумієте, що люди все одно їдуть і забороняти немає сенсу? Нема сенсу, ми не можемо забороняти. Я виключно спираюсь на те, що на сьогоднішній день велика кількість блокпостів. У нас в нашому місті є комендантська година, яка також обмежує рух по місту. У нас в нашому місті також вірогідність обстрілів, про які я вже казав, також залишається. А передмісті нашого Предмісті Києва також велика кількість територій зелених зон лісів на сьогоднішній день заміновані, чи є вибухонебезпечні предмети, і тому відвідування цих зелених зон заборонено. Тобто багато обмежень є. І якщо у вас не лякаються обмеження, ви дійсно можете повертатись. Але ми виключно можемо рекомендувати і говорити про те, що на сьогоднішній день вже саме життя, воно потрошки повертається до нормального функціонування, але тим не менше воно не можна назвати тим, яке було. Не так функціонує громадський транспорт, як хотілося б. Це пов'язано з обмеженням кількості і маршрутів, і складу, і великого навантаження на інфраструктуру, і зменшення кількості працівників комунальних підприємств. Тобто викликів достатньо багато, але ми робимо все для того, щоб сервіси киянам надавати, щоб і вода, і теплопостачання, і електропостачання, і сервіси, прибирання сміття, прибирання вулиць, все функціонувало. Тобто воно функціонує, але зараз трошки в інших умовах. Скільки, за вашими оцінками, уже людей в Києві, скільки повернулися? Ми не оцінюємо, ми підраховуємо з операторами зв'язку, враховуючи те, що у кожного з нас є телефон, і сьогодні ми можемо підрахувати кількість телефонів в нашому місті, у кожного з нас. Це приблизно кількість 2,5 мільйона киян зараз вже знаходиться в нашому місті. Тобто це вже більше половини від довоєнного, так? До війни 3,5 мільйона киян чи людей знаходились в нашому місті. Ми також це підраховували. Тобто майже 2/3 киян вже повернулись. Повертаючись до теми інфраструктури, скажіть, коли метро почне працювати у звичному графіку, який був до війни, і чи плануєте ви повертати оплату проїзду? Метро, особливо на правому березі, воно використовувалося і продовжує використовуватись в деяких випадках як бомбосховище. І ми повинні жити в нових реаліях. І з цим може бути пов'язано, деякі станції поки що закрити. І в обмеженому напрямку ми запускаємо рух поїздів. Але не так часто, як вони ходили до того, і потрошки збільшуємо і рух і підземного транспорту, наземного транспорту. Тобто з кожним днем намагаємось надавати все більше і більше сервісів, які пов'язані з пересуванням по нашому місту. Але тим не менш, прибираємо вже деякі блокпости, але тим не менш, це пов'язано, всі розуміють, з війною. Блокпости поки що залишаються
столиці. А з приводу оплати за проїзд в метро? Ми розуміємо, що велика кількість зараз енергоносіїв, які нам потрібно, і електроенергія, і заробітна платня нашим комунальним підприємствам, працівникам. І можу сказати чесно, місто не потягне, тому що бюджет повинен наповнитись, і ми вже переходимо до платного проїзду громадським транспортом. Це вже сьогодні-завтра відбудеться чи вже відбулося? Тому що, наскільки я знаю, ще було безкоштовне метро. Громадський транспорт був безкоштовний деякий період часу, але зараз ми повертаємось до воєнного стану, і така ж сама ціна не змінюється. Але, тим не менш, за проїзд громадським транспортом потрібно буде платити. Зрозуміла вас. Ви казали про те, що в столиці внаслідок війни пошкоджені зо 200 будинків. Яка кількість з них підлягає ремонту і коли ці ремонтні роботи зможуть початися? Ну, я хотів би чітку цифру назвати. Внаслідок військової агресії пошкоджено 390 будівель в нашому місті. Але це все житлові? Це житлові? 222 багатоквартирні будинки, з яких 20 будинків можуть бути першочергово відновлені. І наше завдання для того, щоб до закінчення літа ми змогли би відремонтувати всі будинки. Тобто несучі конструкції, вони в цих будинках не пошкоджені, але ми швидко зараз ще деякі будівлі ми вивчаємо, але попередні експерти кажуть, що всі будинки ми зможемо відремонтувати. Вартість робіт приблизно десь біля 6 мільйонів євро складає. Також пошкоджені зараз 75 закладів освіти, з яких 30 дошкільних закладів, також 17 закладів охорони здоров'я, 11 закладів культури. І це також лягає на плечі громади, бюджету громади, і відновлення вказаних будівель, які я зараз перерахував, складає приблизно 70 мільйонів євро. Ті будинки, які неможливо відновити, і люди, які втратили житло, які для у вас, ви вбачаєте, алгоритм? Чи, можливо, ви вже ведете перемовини з забудовниками щодо викупу квартир, які існують? Або домовляєтеся про будівництво будинків саме для тих людей, які втратили житло внаслідок війни? Ми зараз надали тимчасове місце для проживання тим людям, які втратили. Це можливість нормально проживати. Зараз швиденько вже робимо все для того, щоб відремонтувати ці будинки. Роботи вже почались по деяким об'єктам. І наше завдання на протязі літа для того, щоб вони, люди могли повернутися в свої квартири. А, тобто в Києві немає таких ситуацій, де взагалі неможливо відремонтувати і людям треба буде пропонувати взагалі інше житло? Майже всі будинки, експерти, які обстежили ці будинки, кажуть, що майже всі будинки люди можуть в них повернути. І зараз роботи тривають. Зрозуміло, що ж будемо чекати на якнайшвидший ремонт, аби люди дійсно змогли повернутися в свої оселі, не змінюючи райони. І завжди краще залишатися в своєму будинку, що тут і казати. Віталій Кличко, київський міський голова, був учасником нашого марафону, а ми рухаємося далі.